Землетруси у Туреччині і Сирії забрали життя щонайменше 15 тисяч людей. Під завалами перебуває ще незліченна кількість. Очікується, що кількість жертв землетрусу магнітудою 7,8 бали, що стався 6 лютого, різко зросте, оскільки рятувальні роботи наблизились до 72-годинної позначки, яку експерти у надзвичайних ситуаціях вважають найбільш вірогідним періодом для порятунку життів. Родичі оплакують померлих прямо на вулицях турецької провінції Хатай. Тіла людей ніхто не прибирає, бо зараз головне – знайти тих, хто вижив. Під завалами після землетрусів у Туреччині та Сирії можуть перебувати ще тисячі людей. І рятувальники розпочали змагання з часом. Особливо з огляду на те, що температура повітря в регіоні опустилася до нуля. На цих кадрах порятунок дитини в сирійському місті Джандаріс. Тут вдалося знайти та врятувати ще двох дітей. Понад 2600 людей у Сирії загинуло, а тисячі дістали поранення. У Туреччині кількість загиблих перевищує 8,5 тисяч. Близько 50 тисяч мають тілесні ушкодження. Жителі Хатаю діляться один з одним шоломами, молотками, залізними прутами та мотузками, щоб піднімати уламки та самостійно рятувати тих, хто вижив. Допомоги багато хто так і не дочекався. Батьки цього чоловіка, як і раніше, під завалами. Він каже, що вже втомився плакати. Ми вибираємося самотужки, урятованих відправляємо до лікарень, хоронимо людей власним коштом. Усе дуже складно. Таке з нами вперше. Інший місцевий житель втратив батьків, але ще сподівається врятувати свого двоюрідного брата. Ми хочемо врятувати наших дружин, родичів та друзів, які опинилися під уламками. Ми намагаємося разом із ними хапатися за соломинку, але без рятувальників дуже складно. Мій двоюрідний брат під завалами, а я нічого не можу вдіяти. У районі землетрусу в Туреччині оголошено режим надзвичайного стану на 3 місяці. Там працюють тисячі рятувальників, і їх кількість постійно збільшується. Однак масштаб руйнувань настільки великий, що людей і техніки поки що не вистачає. Президент Таїп Ердоган сказав, що 70 країн запропонували допомогу в пошуково-рятувальних операціях і що Туреччина планує відкрити готелі в Анталії, щоб тимчасово розмістити людей, які постраждали від землетрусів.